хто має обслуговувати, за якими правилами, за чий кошт. Зміни у законодавстві щодо технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж обговорили представники ОСББ, міської і обласної влад та Закарпатгазу за круглим столом в Ужгородській міській раді. Витрати на обслуговування цих мереж будуть у нас в тарифі. Тобто ніхто, крім нас, це не робив. Це робили ми. З травня 2018 року виданий наказ про відміну 35-го наказу з 1997 року. Це називався він про затвердження положення про технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових систем. Цей наказ обумовлює те, що з 18-го року внутрішні мережі ми не обслуговуємо. Тобто по сьогоднішній день ми обслуговуємо, це є у нас тарифи, це наш святий обов'язок, розподільні мережі, ШРП, ГРП, тобто до кранів на будинках. Виходить, мережі від кранів на будинку до газових приладів усередині помешкань ніхто не обслуговує. Така колізія у законодавстві викликала найбільшу дискусію серед учасників заходу. Тут ваша друга задвижка, вельмошановний, от там ваша задвижочка і пішло по квартирах центральний стояк. Це стояк не квартира, не нічого. Даже при тому всьому, що є освітлення. Освітлення до газового лічильника, до першого цього краника у квартирі. Так, да, це є жильця, а то все остальне ваше. Якщо ви не хочете платити, ви ж транспортуєте по центральному стоякові свій цей газ, товар. Ви за нього мусите платити. Тепер комерційна ситуація. Платіть ОСББ гроші за те, що ви транспортуєте через нашу трубу газ. Чому ми маємо її утримувати за власний кошт? Обговорили і статті, що мають відношення до газопостачання, закону України про житлово-комунальні послуги, який нещодавно набрав чинності. Так що нам робити статтю 19, це закон о житлово-комунальних послугах, нашого, останнього, який вступив в силу, в якому чітко сказано, що технічне обслуговування внутрішньобудинкових сітей завершає оператор газорозподільної системи. І тільки ремонт цих всіх речей там положено, як би на совладельців дому. Чітко ставить розподіл. Значить, обов'язковість укладання з споживачем двох договорів. Договір про постачання природного газу з постачальником і договір про розподіл, опять же, з відповідним оператором ГРС. Якщо ви хочете мати технічне обслуговування безпосередньо монопольною структурою або ліцензованою структурою на території міста, значить, це має бути прописано в діючих договорах. Стаття 19 говорить, що мають обслуговувати, стаття 14 говорить про те, що мають на договірних засадах заключати договори. Тому на сьогоднішній день це є колізія в законі. Облгаз не заставляє. Ви маєте право, як управляюча компанія, зробити собі дозвіл на роботи підвищеної небезпеки і самі обслуговувати ці мережі. Роз'яснили присутнім також і межі відповідальності Закарпатгазу та що лягає на плечі власників будинків. Власник газових мереж, у тому числі побутові споживачі, забезпечують належну експлуатацію мереж згідно чинного законодавства, у тому числі прав безпеки системи газопостачання. Також набули чинності правила безпеки систем газопостачання. Приділили увагу і правилам безпеки систем газопостачання, які діють з 2015 року. Підняли тему тарифів, обговорили реформу газового ринку. У підсумку заходу вирішили звернутися до НКРЄ та Кабміну за роз'ясненням шляхів вирішення проблемних та суперечливих питань, колізії законодавства та механізму подальшої співпраці.